Генеральний прокурор Юрій Луценко написав заяву про відставку. Про це в соцмережі Твіттер написала його прес-секретар Лариса Сарган. Новини на Суспільному намагаються зв'язатися з нею, щоб дізнатися більше. Генеральну прокуратуру Юрій Луценко очолив в травні 16-го. Перед цим Верховна Рада змінила законодавство і дозволила призначати на посаду генпрокурора осіб без юридичної освіти та досвіду роботи. Після перемоги Зеленського на виборах у його команді заявляли, що Юрій Луценко має залишити свій пост. Генпрокурор говорив, що піде у відставку після парламентських виборів. 23 липня Володимир Зеленський повідомив, що одним із кандидатів на посаду розглядають заступника глави його офісу Руслана Рябошапку.